Я ездила в том году на море и туда, в Херсон. Я насобирала такие маленькие эти ракушки. Я думаю, что это такое милое для меня, потому что это такое сердце моє Херсон. Пляшечкою з мушлями 25-річна Ірина Ларікова тримає на робочому столі. До Харкова дівчина приїхала з Херсона. Там виховувалась у дитбудинку. В адаптаційному центрі вже 2 роки. Тут живе, доки здобуває освіту. Навчається на журналіста. Я думаю, що я би адаптувалась, навіть якщо я б жила в общежитті, яке не приспособлене для мене. Але я благодарна за те, що у мене зараз є, тому що... Благодаря этому я сейчас не думаю, где бы мне жить, как бы мне там снести горячую воду с 5-го на 1-й этаж, нормально пойти учиться и прийти сюда домой отдохнуть. Адаптаційний центр для випускників дитячих будинків заснували 3 роки тому. Разом з Іриною тут живуть ще 4 дівчини та 1 хлопець з інвалідністю. Простір летючого дому спеціально облаштований для їхніх потреб. Іди, Ларик, я тебе вот. Мешкати у летючому домі можна не більше 6 років. Цього достатньо, щоб адаптуватися до самостійного життя. За словами волонтерів, сиротам з інвалідністю важко реалізувати себе у житті. Через низький рівень шкільної освіти у спеціальних закладах їм важко розраховувати на подальшу освіту та гарну роботу. Саме адаптаційний центр дає їм додаткові можливості. Наша основна задача – це бути рядом, щоб вони не боялися себе відкрити. Образовательна підтримка і психологічна, кому потрібна реабілітація, ми зараз працюємо з центром фізіореабілітаційним, стажировки, профорієнтація, віддих літній. Тобто все, що необхідно на якомусь етапі життя, ми по індивідуальній програмі предоставляємо. Нещодавно волонтери вирішили організувати новий проект – інклюзивний хаб. Місце, де для дітей та молоді з інвалідністю будуть проводити кулінарні курси та інші майстер-класи. Приміщення знайшли поряд з адаптаційним центром і вже розпочали ремонт. Ось ця витяжка недавно приїхала. Ось тут перед нами буде учебна зона. Для оснащення майбутнього хабу коштів вистачає, кажуть волонтери. Нині збирають гроші для того, щоб викупити приміщення. Потрібно 28 тисяч доларів. Частину суми сподіваються отримати завдяки благодійному концерту за участі вокалістів «La Scala». У програмі «Глорія» – твір обраний не випадково. Антоніо Вівальді написав його для дівчаток-сиріт з хору при Венеційському монастирі. Амур Перес та Лурдес Мартінес виступають у супроводі оркестру та хору Харківської опери. Окрім звичайної професії, наш спів – ще й інструмент допомоги та співпраці. Це велика радість знати, що наш внесок може зробити щасливими людей, яким менше поталанило в житті. Для нас це має вирішальне значення. Це наше серце. У Харківській опері співачки виступають безкоштовно. Частина грошей за квитки піде на допомогу проекту «Летючий дім». Оксана Чепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.